Я хотіла закрити жалюзі. Бачу вибух. Тримаю тварину на руках, тварина втікає. Мене накриває просто пилом. І недалеко від мого обличчя просто через тюль перелітає величезний шматок скла. Шкла, точніше, перепрошую. І хоча мені дуже пощастило, що мене просто зачепило тут трошки. Настільки була сильна ударна хвиля, що вибило навіть внутрішнє вікно з іншої сторони на кухні. Вчора з дочкою сталися у подружки. Вона захотіла остатися, я категорично казала йти додому. Ну, нашої квартири немає. Немає квартири, бо бачите, я прийшла за рюкзачком йти в школу, і ось стою з кульочком, і во як одіта, і не знаю. Ну, в мене дуже багато друзів, які мене готові прийняти. Справа сказала, троє діток погибли. Дуже важко. Що це була за сім'я? Дуже прекрасні всі сусіди. Сьогодні маємо вже підтверджену інформацію про семеро загиблих. Троє з них – це діти, це малі діти. Дуже великі руйнування, більше 70 будинків по місту. Це все є історична спадщина. Ще в залізничному районі є пожежа, також ДНСники працюють. Це велика атака. Одній з локацій дуже велика глибина завалу, і приходиться, ну, буквально ще нам залишилося метрів 6, але це дуже обмежена територія, і рятувальники працюють в обмеженому просторі. Дякую.